Сьогодні ми вперше презентуємо New Media Art – скульптуру тут, у зоні відчуження. Так, це було непросто, але ми вважаємо, що це лише початок. До цієї скульптури, яку ми сьогодні представимо, буде написаний саундтрек. Цей саундтрек буде написаний за участю світових музичних зірок. Один з представників цих зірок сьогодні присутній тут, з нами, це Крістоф Етьєн. Ми записували звуки Чорнобиля, де наразі в нас є це велика бібліотека звуків, які притаманні лише цьому місцю. The sounds, it's like a mix of industrial sounds. I think they were using the reverb from like big building. А можливо тут і це вже буде гіперлуп 3, і буде він, зокрема, з Україні. Лазерне шоу, яке зараз десь тільки починається, і Прип'ять заграє новими фарбами. Давно пора убрать из новостей вот эту вот печальку, трагизм и так далее, делать на этом новости. Давно пора использовать свой здравый смысл и привлечь в эту зону формат молодежной интересности. То, что как бы людям интересно, чтобы они здраво воспринимали всю информацию. Вы много видите света, видите разных фонарей. Тут даже музыка отличная, клевая. Вот, под нее действительно хочется как бы танцевать. Не замечаешь там образы, которые сложился от Припяти.